Виставка у Бродах, локація у Петколеджі та День сім'ї і Європи. Це інформаційний випуск новин у студії Сергій Нікишин. Ми починаємо. У виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею відбулася виставка речей, які знайшли під час археологічних досліджень. Більше про них у сюжеті. У виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею у Бродах відбулася виставка речей, які знайшли під час археологічних досліджень, який проводив науково-дослідний центр «Рятівна археологічна служба», залучивши до цього працівників місцевого музею. На екскурсії побували представники влади, історики та небайдужі бродівчани. Це матеріали розкопків, починаючи з травня минулого року. Так, це є об'єкти вулиця Вірменська. Це є об'єкти осінні, так, вулиця Весела 9, і це є об'єкти на вулиці Кривоноса 1. Тобто це три таких об'єкти, які ми досліджували, обстежували. Ще роботи тривають, але просто є багато матеріалу, є бажання, є подія, є нагода показати те, що напрацьовано, те, що знайдено, і показати потенціал такий культурний, багатство тих пам'яток історичних нашого міста Броди, що дійсно Броди є, скажімо так, цікаве історичне місто з давньою історією і з цікавими артефактами. Презентував знахідки присутнім науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Михайло Гузюк, який детально розповів про артефакти. Покривалося таким певною речовиною склоподібною, випалювалося знову, і такі посудини були дуже зручні, тому що вони майже не вбирали жир порівняно з тими глечиками і керамікою, і їх було дуже зручно мити. І, як бачите, вони відрізняються. Дані посудини більш складною формою, складним виглядом, тому що стінки є такі гофровані, тобто це вже була більш дорога, більш вишуканий посуд. Досить цікавою та пізнавальною була екскурсія, адже не кожен день можна побачити на власні очі дивовижні знахідки, які були виготовлені сотні років тому. Проходила екскурсія у рамках музейного тижня. Це одна з тих виставок, яка теж презентує діяльність музею, там от в такому контексті співпраці з рятівною археологічною службою. Ну а крім того, це є, скажімо, це потенційні частина фонди наших є, і так само після інші так само переходять нам фонди нашого музею. Ці матеріали зберігаються, будуть зберігатися і зберігаються в музеї нашому. Ну і вони будуть проведені всі інвентаризацією, і це, скажімо так, також буде експонуватися в різних інших виставках. Під час археологічних досліджень знайшли немало цікавих речей, що саме далі пряма мова. Цікавіше, це тут, каже, матеріал, основний матеріал – це є посуд. Це є посуд різного періоду, зокрема, на виставці представлені матеріали з кінця десь там 15-16 століття, так, у цей період найдавніші предмети, і аж до 40-х років, до початку 40-х років 20-го століття. Основні такі, кажу, це є посудини, це форми, це скло, це кераміка, там десь фарфор, порцеляна. Такі матеріали, є цікаві експонати, є такі рідкісні експонати, які є, дуже рідко трапляються в цілому такому стані. Ну і інші такі предмети, в основному побуту, так, предмети побуту жителів Бродів, там, скажімо, з тих давніх, основному це 18-19 століття і початок 20-го століття. Ну і так само супутні матеріали. Сергій Нікишин, Оксана Караїм, телеканал Броди Онлайн. До Дня Дублера у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіана Шишкевича учні та викладачі організували фотозону. У чому її особливість, дізнавалася наша Оксана Караїм. Затишні столики, декорації, живі квіти, комфортні умови для відпочинку та натхнення. У педагогічному коледжі імені Маркіана Шишкевича декорували та оздобили фотозону та лаунж-зону для відпочинку. Сьогодні це бажання зробити життя студентів комфортнішим вийшло в такий простір. Тут написано в нас простір Хюге. Простір затишку, простір щастя, простір комфорту. І якраз ці зони ми сьогодні створювали по всьому коледжу. Надіємося, що у нас це вдалося, це співпало з Днем Дублера. Ми так бачимо наше студентське життя, ми маємо мати можливість спілкуватися, ми маємо можливість відпочивати разом з викладачами. І ми думаємо, що це якраз ці основи діяльнісного практичного підходу в новій українській школі ми якраз реалізуємо завдяки братству, яке створилося з найактивніших. А я, чесно кажучи, просто в них вчуся. Комфорт і затишну атмосферу, яка буде надихати студентів на нові ідеї, думки та натхнення,
питання створило братство «Astra Non Verba». Наше братство у стінах нашого коледжу – це є таке добровільне об'єднання активних студентів, які об'єднані довкола однієї спільної ідеї. По-перше, це якраз діяти «Acta Non Verba», не словом, а дією. Власне, цим ми і займаємося. І також на взагалі дуже великі плани щодо того, щоб реформувати студентське життя і щоб студенти жили не навчанням єдиним, і також, щоб якось розбавити це студентське життя. І сьогодні в нас в коледжі відбувався День дублера, але в рамках сьогодні дублера в нас також діяли різні активності. Створюють таку креативну та затишну локацію для відпочинку студентів в коледжі нашого міста вже другий рік поспіль. Спочатку в нас була назва «Фабрика педагогічних зірок», а зараз ми працюємо під іншою назвою, наш бренд змінився. Ми працюємо під назвою «Братство Acta Non Verba». Ми дуже багато хочемо зробити цікавинок, змінити життя студентів на краще, і в даний час якраз цим займаємося. Організатори продумали все до найменших деталей. Сьогодні в коледжі в нас діяли такі три міні-локації. Перша – це була лаунж-зона, де студенти могли просто відпочити, поспілкуватися, посидіти. Друга – це був простір «Хюге», це таке маленьке міні-кафе, де студенти могли купити собі каву, чай або пригоститися якимись солодощами і просто добре провести час. І третя зона – це також така своєрідна лаунж-зона, але тут вже була зона з книгами, де студенти могли не просто посидіти, а ще й почитати книги. Викладач зарубіжної літератури Людмила Дичак наголошує, що такий комфортний та затишний простір є необхідним для студентів, особливо в час пандемії, адже молодь має можливість не лише відволіктись, але й навчитись чомусь новому. Така локація, вона неймовірна. Власне, залучені студенти проявили оцей креатив, оці інноваційні вміння, які необхідні їм для, напевне, творення якогось нового простору. По-друге, це необхідно їм зараз, тому що ми живемо в період пандемії. І те студентське життя, яке має бути наповнене якимись неймовірними подіями, враженнями, новими вміннями, яких вони набувають, вони позбавлені цього. І от якраз оця акція, вона доводить думку про те, що їм це необхідно. Також викладач зазначила, що лаунж-зона буде корисною і для спілкування між студентами. Почуття, враження, тому що в час дійсно таких стресових ситуацій, це той момент такого релаксу, як для викладача, так і, напевне, для студентів, де є час їм поспілкуватися, згуртуватися, ну і врешті-решт себе зреалізувати, проявити себе. Богдана Багай безмежно щаслива, що все вийшло так, як було заплановано, та дякую кожному за співпрацю. Дякую всім за співпрацю, за роботу, за те, що ви є, і за те, що в нас так успішно здійснюється освітній процес. Я думаю, що саме з таких студентів виростуть найкращі викладачі. Окрім креативного холу, братство періодично організовує в коледжі інші розважальні та цікаві заняття для студентів. Ми робили різні підтримки для студентів. Ми читали казки, було три вечори читали казки. Ми проводили обговорення фільмів, і все це було онлайн, для того, щоб якось зробити життя комфортнішим. Бажаємо, щоб така затишна атмосфера була корисною для відпочинку, навчання та комунікації студентів. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У селі Підгірці нашого району відзначили День сім'ї та Європи. Про особливість цього дня – наступний репортаж з місця події. У селі Підгірці нашого району відсвяткували День сім'ї та День Європи. У цей святковий день у костелі Воздвиження Чесного Христа та Святого Йосифа пройшов молебен, після якого діти разом із батьками відправилися у бік Підгорецького замку. Там вступне слово мала Марія Володимирівна Дискант, адже на це свято з'їхалися з прилеглих сіл Великої Заболоцівської територіальної громади. У День Європи Заболоцівська громада разом з усією Україною відзначає День наших спільних християнських цінностей, спільної історії і всіх націй, і всього континенту Європи. Цей день як підтвердження єдності України з Європою, і не тільки за нашою географічною ознакою, бо Україна таки Європа, а за духом, історією, спільними цінностями, адже український народ є невід'ємною частиною європейської цивілізації.
Також урочисто на заході були підняті прапори України та Європейського Союзу як прояв солідарності. Також Марія Володимирівна наголосила на важливості Дня сім'ї, що співпав із Днем Європи. Для української нації це непохитна християнська цінність і наш найбільший скарб. Бо без щасливої відповідальної родини не може бути щасливої майбутньої нації. Тож святом нас усіх. По суті, ми планували тільки підняти урочисто європейський прапор. Ми доєдналися до гарної ініціативи Бібрської громади, які зараз власне святкують 100 гостей Святого Яна. І одночасно на території Львівської області, на всіх наших об'єктах, таких знакових об'єктах, піднімається в 11 годині європейський прапор. Тому що Україна – то Європа, Заболоці – то Європа, Підгірці – то Європа. До слова, у Заболоцівській громаді таке спільне свято вперше, яке організували на теренах Бродівщини. Проте є надія, що це не в останнє. Також діти у національному вбранні водили на територію замку Гаївки та співали народні пісні. Досить весело, гармонійно та незабутньо діти та дорослі провели час у Підгірцях. А далі на них чекала пізнавальна екскурсія у кіноспортивному клубі «Хемінгвей», де була розкішна нагода побачити тварин, зокрема бути свідком трюків із конем. Також у кожного була можливість зробити фото на довгу пам'ять про цей день. Із Підгірців Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Також у Бродівському народному домі відбулася циркова вистава. Жонглери, фокусники, вогняне шоу та багато іншого було на сцені у цей день. Повну версію виступу дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Нещодавно школярі 9 класу Бродівської середньої школи провели рекреаційно-пізнавальну веломандрівку, приурочену до Міжнародного дня біорізноманіття. Мандрівку на лоно дикої природи для них організували та провели працівники відділу рекреації Національного природного парку «Північне Поділля». Під час мандрівки школярі оглянули найвище дерево у західній околиці міста Броди, висота якого сягає більше 40 метрів. На цьому я дякую вам за увагу. Гарних усім вихідних і до зустрічі!